роком на каналі Тім Бабенко. Сьогодні покажу вам тренування розтяжки для бійців. Дивіться відео обов'язково до кінця. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал «Ударом ноги з розвороту». Обов'язково лайкайте це відео, якщо було цікаво. Дізлайкайте, якщо не було цікаво. Пишіть в коментарях свою думку. І до зустрічі у наступному відео.